Вітаю, ви дивитеся програму «Інтерв'ю». Мене звати Олександр Васильєв. І сьогодні мій гість – директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров. Євген Захаров – авторитетний в Україні та далеко за її межами правозахисник. Президент України Петро Порошенко назвав його моральним орієнтиром і совістю нації. Свою правозахисну діяльність Євген Захаров почав ще на початку 70-х років минулого століття. Активний учасник дисидентського руху. Починаючи з 1987 року, Євген Захаров видав понад 150 робіт, присвячених правозахисній тематиці в Україні, Росії, Литві, Германії, Франції, Сполучених Штатах Америки, Данії, Польщі. У 1989 році стає головою Харківської правозахисної організації «Меморіал». У 1991 році паралельно з роботою головного редактора у журналі «Про права людини» організував Харківську правозахисну групу, яка зараз є однією з найпотужніших правозахисних організацій в Україні. У 2011 році стає директором Харківської правозахисної групи. У 2012-му Євгена Захарова обрано головою управління Гельсінської спілки з прав людини в Україні. Лауреат численних премій та нагород, серед яких премія Василя Стуса, орден за інтелектуальну відвагу та орден свободи. З 2014 року Євген Захаров є головою експертної ради з реформування міліції при Міністерстві внутрішніх справ України. Пане Євгене, вітаю. Дякую, що знайшли час на цю розмову. Дякую за запрошення. 10 грудня відзначається Міжнародний день прав людини. І, власне, до цієї дати ми присвячуємо цю бесіду. І розпочати хочу з результатів соціологічного дослідження, яке провів Фонд демократичних ініціатив. Можливо, ви знаєте про це дослідження. Отже, згідно результатів опитування, більше третини громадян України вважають, що за роки після Євромайдану ситуація з правами людини в країні погіршилася. Так, відповіли 35% респондентів. Покращення у сфері прав людини відзначили лише 4% опитаних. І ще 22% вважають, що ситуація ніяк не змінилася. От ви, в принципі, підтверджуєте такий невтішний стан справ? Загалом підтверджую. Я був би, якби я опитувався, я був би в тій частині, де 35%. Угу. Але я б хотів би уточнити, що ситуація все ж таки мозаїчна. Не можна говорити, що все погіршилось. В деяких сферах було покращення, все ж таки це слід відзначити. Це за роки після Євромайдану? Так, за роки після Євромайдану. Було покращення, були певні зміни на краще. Ну, одна річ те, що ми отримали безвіз, я думаю, що це безперечний позитив. Так само можна віднести к позитивам. От нещодавно розпочав роботу Верховний суд України у новому складі, і от той конкурс, який пройшов, незважаючи на всі вади, всі претензії, які були висловлені, більша частина з яких там є справедливими насправді, тим не менше, в цілому, на мій погляд, це безсумнівний позитив і рух вперед у судовій реформі, що сформували Верховний суд України за відкритим конкурсом, де брали участь багато людей, які не є чинними суддями, і деякі з них прийшли, вперше склали присягу судді. Про реформу МВС, от дуже коротко. Що вдалося, що ні? Я би порівняв, знаєте, з чим? Що якщо порівнювати з забігом на 100 метрів, то пробігли десь метрів 15 приблизно. Ну, все ж таки пробігли 15 метрів. Це суттєво. Це хороший результат чи ні, на вашу думку? Середній. Чи є зараз у поліції катування? Є. До вас є. Зверталися з таким? Зверталися. Постраждалі від цього? Зверталися, звертаються зараз, і в поліції є. Ну, от є людина, вони знають, що вона скоїла злочин, вони в цьому певні. І вони обходять кримінально-процесуальний кодекс новий, з тим, щоб все ж таки, фактично, завдаючи людині біль фізичний або психологічний, різний, змушують її визнати, отримати якісь докази, а потім все це оформлюють. Ну, таким чином. Також хотілося, щоб ви дали свою оцінку роботі СБУ. Десь рік тому ми з вами записували інтерв'ю, і ви тоді казали, що в СБУ існують так звані обмінні фонди, що наші силовики... Ну, це не в СБУ, це в державі. Ну, в державі, так. Обмінний фонд, так званий, для того, щоб... Ну, СБУ... СБУ це робить. Так, СБУ це робить. Вони незаконно, за вашими словами, утримують підозрюваних у сепаратизмі,
механізми змушують їх до обміну в так звані ЛДНР, попри їхню волю. Так? Так. І от цікаво, чи щось змінилося за рік, але я прошу дати вас відповідь на це питання після того, як ми послухаємо коментар на цю ж тему екс-керівника Головного слідчого управління СБУ Василя Вовка. І ви вже прокоментуєте і відреагуєте на його слова. Прошу. У той час, коли я очолював Головне слідче управління Служби безпеки України, це березень 2014-го і червень 2015-го року, були різні ситуації, допускались окремі порушення прав громадян при затриманні терористів на полі бою, коли невчасно складались протоколи затримання, коли приходилось доставляти сразу після затримання на полі бою в Київ. Ці питання розглядались у Уповноваженої Верховної Ради з прав людини пані Валерії Лусковської, і ми їй прямо говорили. На жаль, в бойовій обстановці, в воєнній обстановці, виконати всі вимоги Кримінального процесуального кодексу щодо захисту прав підозрюваного, тому що того, кого ми затримали, то вже був підозрюваний, ми не в змозі, оскільки діємо під зброєю, під бойовими діями, під снарядами, кулями, бомбами, мінами тощо. Але говорити, що щось навмисно порушувалось, вибивались показання, застосовувались міри фізичного і там психічного впливу, це лишнє. Ну, така відповідь генерала СБУ. Я не можу з цим погодитись жодним чином. Якщо звернутися до конкретних скарг про незаконні дії СБУ в цьому сенсі, то та ж сама Лутковська в своєму звіті за 15-й рік сказала, що більше половини скарг на катування в зоні конфлікту саме на дії СБУ. Тобто Уповноважена Верховна Рада з прав людини фіксує, що були катування і їх було багато. Те ж саме можуть сказати громадські організації і до нас, і до Української спілки з прав людини зверталися жертви і катувань, і примушування до обмінів, їхні рідні, які зникали невідомо куди. Інша справа, що ці люди боялися скаржитися, бо боялися СБУ і фактично ніяких правових процедур внаслідок цього ми не могли порушити. Так, а навіщо вони зверталися, власне, тоді? Ну, вони сподівалися, що ми зможемо якось розшукати їхніх рідних, які просто зникли і невідомо де знаходяться. Вони турбувалися про них. Ну, десь продовжуючи слова Василя Вовка, знаєте, існує думка, коли в країні йде війна, демократія, права людини відходять на другий план. Ну, у нас так і виходить. Передусім це, державні інтереси. У нас так і виходить, але... Ні, це об'єктивний фактор чи ні? Ні, справді є об'єктивний фактор, коли йде війна. Якби був об'явлений військовий стан, бодай на тих територіях, де вона реально йде, то згідно з Конституцією, військово було надзвичайне. Згідно з Конституцією, можливі обмеження певних прав, певним чином. Конституція дає такий дозвіл, і все це можна робити, але у нас нічого не об'явлено. Крім того, слід сказати, що є такі речі, які не можна... Антитерористична операція, перепрошую, не передбачає обмеження прав людини? Ні. Згідно з Конституцією, не передбачає. Заборона катувань абсолютно, ні за яких умов, ні в умовах війни, ні в умовах надзвичайного стану катувати людей не можна. Так само в Міжнародній конвенції про насильницькі зникнення сказано, що насильницькі зникнення заборонені за будь-яких умов. І тому виправдовувати Службу безпеки, що вона катує і здійснює насильницькі зникнення, тому що в нас війна, неприпустимо абсолютно, жодним чином. І ці обвинувачення лунають із боку міжнародних організацій правозахисних, таких як Amnesty International, Human Rights Watch, інших країн, вже є такі. І це просто плохо, це плохо кінчиться, розумієте? На чим це може закінчитися? Ну, наприклад, в нас цей безвіз заберуть.
Ну, спробуй довести, якось що ніхто, в СБУ існують катування. Якось ніхто про це не... А є, є ж все ж таки є люди, які дали бояться, ви кажете. Ну, дали свідчення, вони до нас не звернулися. Ну, є люди, які дали свідчення міжнародним організаціям, це описано. Ну, у нас також, вони бояться правових процедур, але все ж таки в нас нещодавно був спільний звіт з УГСПЛ і ще однією міжнародною організацією, про катування з боку українських військовослужбовців там, і так далі. Описано 20 випадків, 23 особи про це розповідають в своїх інтерв'ю, і в цьому звіті все це детально прописано. Тобто це не фантом, це правда. Ну, чи не здається вам, що все ж таки Європа мала б передусім не... забирати у нас безвіз, не карати Україну через там певні дії СБУ, можливо, незаконні, а передусім все ж таки визнати Росію країною-агресором, застосовувати до них більш жорсткі санкції і так далі. Тобто, де пріоритети? А пріоритет не те і те. Як захист прав людини, так і визнання Росії агресором. Я думаю, що і те є вкрай актуальним і необхідним, але чому я сказав про безвіз? Якось ніхто не звертає увагу про те, що процедура скасування безвізу дуже проста. Розумієте? Її дуже легко застосувати і нашу країну таким чином просто покарати за те, що наша держава робить. Розумієте? І це необхідно враховувати. Це, взагалі кажучи, цілком можливо. Бо саме такі речі, як брутальне порушення прав людини, це може бути однією з причин, за якою може бути цей режим скасований. Ну от окреме питання з порушення прав людини на непідконтрольних Україні територіях. Якщо знову ж таки коротко, які порушення прав людини ви фіксуєте там? Там порушення прав людини, вони пов'язані з тим, що обстріли продовжуються. І хочу сказати, що тут не можна в цьому обвинувачувати тільки бойовиків і росіян, які в цьому беруть участь, а все ж таки є ситуації, коли наші воєнні частини стріляють з території населених пунктів вздовж лінії розмежування. І приходить відповідь. І саме тому, що приходить відповідь, гинуть цивільні люди, є поранені. Тобто ви кажете, і руйнуються будинки. Перші стріляють? Ні. Справа в тому, що навіть перші. Що в принципі ведуть це не має значення, хто перший в даному випадку. Важливо те, що вони стріляють з території населеного пункту, де залишаються цивільні люди. Більше того, наші моніторингові групи бачили ситуацію, коли сільська хата, там є дід, баба, батька, мати і троє дітей малолітніх, а на даху миномет стоїть і стріляє, розумієте? Чи була п'ятиповерхівка, і один під'їзд повністю зайнятий військовими. Так, а що вони мають? На даху знов-таки артилерія, але... а в інших під'їздах люди живуть. Ну так не можна робити. З точки зору правозахисника – так, з точки зору військового – ні, напевно. Військовий, було таке пояснення, що цей будинок, що з криші, з даху дуже добре видно, що бойовики можуть наступати і можна стріляти. Це ж може бути стріляти, правдою? Може бути правдою. Якщо є військова потреба, обов'язково треба вивезти звідси цивільних тоді. А тоді не вивели в цій ситуації? Ні, так вони там і продовжують залишатися і зараз. Тому що я ж саме про це і кажу. От такого не має бути. Ні в якому разі, розумієте? От ми всі розуміємо, що бойові дії на сході України – це де-факто війна, де юре – ні. Ви як вважаєте, чи треба, наприклад, оголосити воєнний стан в Україні? Ну, в Україні всій точно не треба. Я думаю, що краще було б в дипломатичний спосіб домогтися все ж таки виконання Мінських угод, режиму примирення, хоч як це не важко. І краще не оголошувати воєнний стан. Хоча воєнний стан на тих територіях, це буде відповідати тому реальному стану, який є. Я розумію, чому політики не хочуть цього робити. Вони просто наражаються на ризики того, що Росія буде відповідати повномасштабними воєнними діями, а це ще більше смертей, ще я дуже не хочу цього і сподіваюся, що цього не буде. Ну, хіба ці політикани, які вимагають введення воєнного стану, не розуміють цього?
Ну, я б назвав їх політиканами. Це дуже різко, розумієте. Бо у цих людей є свої аргументи, які не можна не поважати, розумієте. Тобто люди хочуть повномасштабної війни в Україні? Вони хочуть повномасштабної війни, вони просто вважають, що цього не буде. Вони певні, що Росія не насмілиться на повномасштабну війну з різних там причин. Ну, знаєте, я би не був би так, не називав би їх політиканами і не критикував так жорстко за те, що вони хочуть ясних, простих рішень, які відповідають нашій реальності. Про людей, які живуть там, на територіях непідконтрольних Україні, чи має наша держава виплачувати їм пенсії, забезпечувати соціальними виплатами? Має. Я думаю, що держава зобов'язана виплачувати пенсії і надавати соціальні виплати, визначені законом. Вона це має робити, і треба шукати, не відмовлятись від цього, говорити, що це неможливо і цього не треба робити з різних причин, а шукати механізми для того, щоб це можна було реалізувати. У мене погляд такий на це. Ну, я розумію, що... те, що вони отримують, ці люди, там, подвійні пенсії з Росії і з України. Слухайте, давайте розглядати цю пенсію з Росії як невеличку компенсацію за те, що вони пережили. Кошмарне життя, яке вони мають. А якщо ця людина отримує пенсію з Росії, з України, та ще й підтримує терористів. Таке цілком реально, і таке там є. Послухайте, факт виплати пенсії, яку людина заробила, має бути відділений від того, людина має ті чи інші погляди, і кого вона підтримує. Не можна це вставити в залежність. У нас насправді виплачують пенсію навіть тим пенсіонерам, які поїхали на постійне місце перебування в інші країни. Ну, в інші країни бо це вони так, мають на це право. Коли людина підтримує тих, хто вбиває захисників України. І при цьому не питають, кого вони підтримують. А крім того, звідки відомо, що ці люди всі підтримують агресора? Ні, ніхто не каже, що усі. Можливо, а як це можна розділити і дізнатися і так далі? Це все, знаєте, все дуже сумнівно. Я знаю купу історій про людей, які знаходяться там, які не підтримують агресора і які потрапили просто в силу тих чи інших причин не можуть виїхати. Не могли поїхати. Найбільш розповсюджена ситуація, коли батька чи мати старі не рухаються, і просто треба з ними доглядати. Їх не можна фізично перевезти. І нема куди перевозити, це вже інше питання. Безперечно, ця категорія є. І це люди-жертви ситуації, заручники. Але пам'ятаю я відео, коли було поховання терориста Мотороли, можливо, ви також це відео бачили, і там тисячі, можливо, десятки тисяч людей вийшли на вулиці, аби попрощатися з ним. Коли я дивлюся на ці кадри, мені б не хотілося, щоб Україна їм допомагала. Ну, я розумію таке бажання, небажання допомоги тим, хто там вийшов попрощатися. Це не про тих, про кого ви сказали. Я розумію, але не слід забувати, що ці люди мають тільки російську пропаганду, які обвинувачені, які під її впливом дуже сильним знаходяться там, і так далі. Я хочу нагадати, що коли був окупований Слов'янськ, певний період, найбільше з цих територій, які були під окупацією. Так само думали і гадали, як же буде, коли звільнять Слов'янськ, що люди, які там мешкають, вони підтримували там Гіркіна і так далі. Дуже швидко всі, дуже-дуже швидко, всі забули про Гіркіна і які навіть і підтримували. І стали чи є це справжніми громадянами? Не про минуле, я розумію, а про але чи є це справжніми громадянами України такі люди, які сьогодні підтримують одного, а завтра іншого? Безперечно, до них можна пред'являти претензії щодо їхніх громадянських почуттів, але, на мій погляд, держава не має бути в цьому сенсі такою жорсткою і вимагати певної поведінки. Не можна цього робити. Я якраз певен, знаєте, в чому? Що навіть ті, хто підтримував раніше Росію і ДНР, ЛНР, зараз дуже багато хто переглянув свої погляди. Я пам'ятаю, як одна жінка в Маріуполі
відповідала соціологам. Так, ми хотіли, щоб було як в Росії, а вийшло так, як на Донбасі. Поэтому я не хочу такої житті. Зараз у всіх абсолютно, і по ту, і по сю сторону лінії розмежування, бажання одне, щоб війна закінчилася, щоб цей кошмар закінчився нарешті. Також окреме питання – це дотримання прав людини у Криму. Не раз, власне, і від вас, від решти правозахисників, від громадських діячів, політиків лунала заява про те, що у Криму відбувається така латентна депортація кримських татар, притиснення їхніх прав. Але саме в чому це проявляється? І чи це стосується лише кримських татар, чи також і проукраїнсько налаштованих людей? Це стосується кримських татар і проукраїнсько налаштованих людей. Проукраїнські погляди в Криму висловлювати неможливо, бо за це одразу будуть репресувати. І таких було багато випадків. Що стосується кримських татар, то їх намагаються розчинити в загальній масі населення, позбавити їх етнічної і релігійної ідентичності. І загалом можна сказати, що це переслідування мусульман в Криму доволі таке суттєво. Межліс названий екстремістською організацією. Межліс названий екстремістською організацією. Крім того, там зникають люди, їх там також є насильницькі зникнення. Є 59 в'язнів Кремля, з них більша частина в Росії знаходяться. І, між іншим, оце це перевезення людей, яких винувачують скоєнні злочину з окупованої території в метрополію, це воєнний злочин. Так само, як воєнним злочином є переселення засуджених, які є були в місцях виконання покарань в Криму, їх перевезли відбувати покарання в Росію. Це також воєнний злочин з боку Росії проти українців. Ну, словом, в Криму дуже багато серйозних порушень прав людини з боку окупанта Російської Федерації. І ну, це є великою проблемою, оскільки в Крим навіть важко поїхати багатьом. Вся еліта кримсько-татарська була змушена виїхати і не може повернутися туди. Ті, хто там лишився, всіх примусили отримати російський паспорт обов'язково, бо без цього вони не можуть працювати в державних установах, наприклад, всі ті, хто... Ну, і багато інших речей. Отримувати медичну допомогу там і так далі. Ну, спеціально до сьогоднішньої програми ми записали короткий телефонний коментар з людиною, яка має безпосереднє відношення до питання прав людини. Це герой України, співзасновник української гельсінської групи Левко Лук'яненко. Чи знайомий ви з ним, до речі? Так, звичайно. От, і от йому ми поставили таке запитання, як ви оцінюєте рівень дотримання прав людини в Україні? Давайте послухаємо, що він відповів, і після продовжимо. Прошу. Якщо брати реальний стан уже у незалежній Україні за оці 26 років, практика показала, права реальні, вони не зовсім тотожні із тим, що проголошене. Ніби ми маємо, і кожен може, має право, але є проблема можливості. Наприклад, кожен громадянин має право заснувати газету чи журнал. Має право, будь ласка. Але не кожен громадянин має гроші, щоб заснувати газету і журнал. Кожен громадянин чи кожна партія має право заснувати телевізійний канал. Має право, ніхто не забороняє, можна. Але для того, щоб заснувати телевізійний канал, для цього треба величезні гроші. Отже ж, тут починається різниця між людьми, між партіями, між людьми і між різними громадянами в одному суспільстві. Українське суспільство складається, ну, із, скажімо так, двох частин. З одного боку ми маємо владу, з другого боку маємо громадян суспільства. Реальністю становище, бідне становище людей, воно обмежує їхні і конституційні права. Абсолютно згодний.
Абсолютно. І взагалі мої головні закиди до української влади за всі 26 років незалежності, що вона лишила вигову частину українців бідними і неосвіченими. Розумієте? От я думаю, що це головна причина тих негараздів, в яких ми досі перебуваємо і борсаємось. І те, що у нас продовжується ситуація, коли бідність збільшується, і соціальна нерівність, багаті багатіють, бідні бідніють, і виходу з цієї ситуації поки не проглядається. Хоча вихід був чітко зазначений на Майдані, і всі це розуміють, що треба роз'єднати владу і бізнес, треба, щоб політики займалися політикою, а бізнесмени – бізнесом, щоб це не було поєднано, щоб не можна було отримати зиск від близькості до влади, щоб побороти справді корупцію, реально побороти, а не так, як зараз. Але, як я дивлюся зараз, на превеликий жаль, ця ситуація, яка є сьогодні, багато кого влаштовує, вони не хочуть її змінювати. На завершення. От якби в Україні існувала така антипремія «Порушник прав людини року», чи давайте за 4 роки, як вам зручніше? Хто б, на вашу думку, отримав би таку в лапках нагороду? Служба безпеки України. На превеликий жаль. Євген Нахимович, дякую вам за цю розмову. Дякую. Нагадаю, що сьогодні гостем програми «Інтерв'ю» був директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров. Дякую вам, що дивилися.